На 1 кілометр просунулись українські військові на півдні Запорізької області. За словами речника Сил оборони Таврійського напрямку Валерія Шершня, наші захисники займають більш вигідні позиції в рамках контрнаступальних дій. Йдеться про заходи тактичного рівня, так зване вирівнювання фронту. Суттєві перешкоди – це щільне мінування та постійний артилерійський вогонь. От і звідси ми говоримо саме про часткові успіхи. Наші бійці утримують раніше зайняті рубежі, проводять розмінування місцевості, перегрупування і проводять підготовку до подальших наступальних дій. За словами Валерія Шершня, минулої доби окупанти намагались наступати в напрямку звільненого українськими військовими села П'ятихатки Запорізької області. Втім, успіху не мали. Орієнтовні втрати противника за добу більше 3 рот. У полон взято 5. Вони розповідають про страх особового складу перед ефективною західною зброєю і майстерним її застосуванням українцями. Полонені говорять, як бояться вогневого валу з нашої сторони, як значно зросли випадки дезертирства. Нашими підрозділами захоплено танк Т-80, дуже цінний трофей, і тепер він буде приносити користь Збройним силам України.